вдихаем нежність повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз, все ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ. На п'яту колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не сійте біля краю платформи.